Олег Саакян, політолог, керівник платформи «Єдиний координаційний центр», зараз приєднується до нашого ефіру. Олеже, я вітаю, здравствуйте. Вітаю також. Олеже, дуже от правильно, так як за словником, як за підручником, дуже правильний візит, дуже правильні слова звучать від президента України. Чому тепер це посили звернення до етнічних угорців, які живуть в Закарпатті, чи через виступ у Берегові це звернення до Угорщини? Чому тепер звучать ці слова і на які наслідки розраховує президент? Ну, це слова, перш за все, для українців угорського походження. Тут важливо не те, що навіть сказано, а сам акт звернення. Таким чином Україна чітко показує, що є водорозділ між Угорщиною як державою і угорцями, громадянами України. Що, на жаль, в нас стереотипно багато років існує певне таке стереотипне уявлення про те, що угорці на Закарпатті – це ледь не голос Угорщини, а Угорщина ледь не голос угорців на Закарпатті. Це абсолютно штучна теза, штучний міф, який був створений угорськими медіа, угорськими політиками, які весь час намагаються апелювати до того, що от вони захищають ніби, вони говорять ніби від імені угорців Закарпаття, забуваючи про те, що угорці Закарпаття – це українці угорського походження, громадяни України. Коли президент України приїжджає і спілкується, власне, з громадянами України угорського походження, відзначаючи їх внесок в боротьбу України, відзначаючи їх роль і місце в багатонаціональній українській нації, творенні української держави. Це є правильним кроком і актом визнання того, що це є невід'ємною частиною України, а їх доробок, їх культурна спільнота. До речі, дуже показовим є, що в Україні повністю відмовились від тези про національні меншини, а говорять про національні спільноти. Це відбулося впродовж буквально останніх там 10 років еволюційним чином, на сьогодні вже повністю в Україні перейшли на цю термінологію, що також до певної міри переносить акцент з ніби більшості і меншості на загальну спільноту і окремі спільноти етнічні, які є в Україні. Сам цей візит, зрозуміло, що відбувається, зокрема, для того, щоб мінімізувати можливості маніпулювання українською тематикою в Угорщині. І зрозуміло, що це важливий зараз крок в рамках 7 пунктів по, скажімо, один з кроків, який відбувається в рамках роботи над виконанням 7 пункту домашнього завдання, яке Україна взяла на себе, по активізації вступу в Європейський Союз. Зокрема, 7 пункт стосується національних спільнот. І такий жест зараз президента Зеленського по одній з яскравіше підсвічених і політизованіших угорщиною спільнот, він є дуже важливим. Олеже, скажіть, будь ласка, от зараз Зеленський переніс на один рік старт роботи, повної роботи закону про освіту, щодо якого в угорців були претензії. У мене питання, а от раніше, до початку повномасштабного вторгнення, в попередні роки, після ухвалення закону, коли якось гостро стали формулюватися претензії від тієї ж Угорщини, могли відбуватися такі візити показові? Чи вони відбувалися, ми забули? Чи ця робота могла би бути якоюсь такою більш ефективною? І чи вона нині принесе цей бажаний результат? Мені здається, що трішки тут потрібно той горизонт розширити. Ми, на жаль, на тему гуманітарного простору не працювали ефективно десятиліттями. Були окремі ініціативи, окремі люди, які бралися за цю тему, окремі кроки, хороші, погані, різні, але системної роботи не було. І тоді, коли фактично на тлі російської агресії ми взялися за це питання, то намагаємось інтенсивними шляхами подекуди за рік зробити те, що не було зроблено за 10. Але так не буває. В деяких питаннях можна, звісно, зрушити з місця камінь і нічого не буде, а в деяких має еволюційно відбутися ті чи інші зміни. І тоді ви плануєте, ми робимо крок зараз, через 3 роки, через 5 років, тому що для того, щоб було сприйнято той крок, який через 3 буде зроблено, треба, щоб ця еволюція пройшла. Але ж стратегічне планування і візії на 10-15 років не є сильною стороною нашої управлінської культури і нашої державної практики, державної політики. Тому все це збивається в ком і намагаються прийняти все із копом тоді, коли вікно можливостей. Бо потім невідомо, чи буде воно, чи взагалі вдасться це питання проголосувати. А от зараз є голоси,
треба, значить, по максимуму. І так було прийнято цей закон, який, в принципі, не є чимось поганим, він є чимось хорошим однозначно. Але в багатьох його пунктах і позиціях він не до місця і не до часу. Він випереджає події, не даючи адаптуватися суспільству, і тим самим викликає спротив лоба, і тим самим викликає ще і нерозуміння, і страхи стосовно нього. І тоді ми маємо ситуацію, що цим починають маніпулювати, зокрема, офіційний Будапешт. От зараз, зараз ці зусилля, ця зустріч, ця поїздка, вона ну, щось змінює у взаєминах з офіційним Будапештом і з Угорщиною загалом? Зараз от один конкретний кейс, вражаючий уже на кордоні, так, зрозуміло, що угорським прикордонникам, ну, можливо, не по телефону не дзвонили із будапештських, там, із центру міста, із пагорбів, і не казали, що треба зробити так або інакше. Але от певні, ну, проблеми виникають, і це означає, що вони, мабуть, існують десь всередині угорської політики. Політичної культури. Ми, до речі, не знаємо, чи це був наказ згори, чи це була ініціатива знизу. Знаємо лише, що низка прикордонців угорських вибачалися перед українцями і дітьми, яких не пустили. Їм було соромно за дії їх колег. Тому тут я би не взявся зараз казати, чи це було адміністративно продиктовано чи ні. Але це не поодинокий випадок. І, на жаль, систематичне провокування українофобії в Угорщині угорською владою все ж таки дало свої плоди і дає. Плюс воно не без підґрунтя. Існує у Угорщини, є проблеми не тільки з Україною, а абсолютно з усіма сусідами. І з румунами, і з поляками, і з словаками. З ким тільки у угорців немає своїх претензій і проблем. Але відходячи від теми саме проблем з Будапештом, цей візит, він не є меседжем Будапешт, скажімо, прямим, чи намагання вплинути на позицію Будапешта. Це є намагання зараз захистити українську угорську громаду від маніпулювання Будапештом їх інтересом. Тому що є інтереси угорської громади України, і це один інтерес. Є інтерес офіційного Будапешту під владою Орбана і міністра закордонних справ Сіятро. Це інший інтерес. Стратегічний інтерес Угорщини – це взагалі третя історія. Там є опозиція, і ті ж вибори в Будапешті не так просто опозиційний кандидат вигравав, а через те, що є серйозне напруження і всередині суспільства, і несприйняття позиції Орбана. Але тим не менш, для України важливо розділити ці дві позиції угорців як громади в Україні і офіційної Угорщини, тому що в деяких місцях вони дійсно пересікаються. Але в багатьох вони є відмінними. І ми не можемо допустити, щоб від імені громадян України перед українською владою говорила влада іншої держави. Ну, це означає, що тоді у нас немає діалогу з нашими громадянами. Немає і, власне, суб'єктності, свого зв'язку зі своїм народом. Так, дуже важливо. Не дарма я говорю, що ну, буквально за підручником, як необхідно зробити, зараз от відбувається цей візит і зараз звучать ці слова. Але чому відбуваються інші речі? Українські військовополонені, які опинилися в Угорщині, яких Росія, це етнічні угорці, але українці, так, українці угорського походження, які воювали, захоплені були росіянами, вони опинилися в Угорщині і були передані Угорщині, але через Туреччину, літак, яким перевозили, прибув до Будапешта 7 червня, так, це раніше вже відбувалося, але оцей момент не передачі Україні, передачі Угорщині. Туреччина могла би запропонувати, ну, привезти врешті-решт в Україну. Це не так складно. Угорщина і Україна зовсім близько. Чому відбувалося і відбулося саме так? Ну, ось це ж є теж, ну, не знаю, непошанування української суб'єктності, українського суверенітету щодо своїх же громадян. Я навіть припущу, що це була спеціальна операція, фактично, по з потенціалом дискредитації української держави, назву це так. З приводу Туреччини, зрозуміло, це просто логістичний хід, тому що немає прямого сполучення, і над Україною пролетіти неможливо, над Білоруссю неможливо, через скандинавські країни так само, відповідно, зараз обирали шлях, який є можливий для доставки їх, і таким чином через Туреччину. Я не думаю, що навіть Туреччина в цьому випадку якимось чином приймала участь в перемовинах, чи ще якось суб'єктно відігравала, сугубо просто території, через які відбувалася логістика.
Сама передача є абсолютно незаконною, і це чудово усвідомлювали і в Москві, і в Будапешті. Цікавинкою, мені здається, для них стало те, що частина з цих звільнених полонених повернулася на територію України, достатньо швидко повернулася, не без, скажімо, активної діяльності і установки від українського військово-політичного керівництва, що вони мають бути мати змогу повернутися в Україну, і все має бути зроблено для того, щоб вони могли це зробити. І я думаю, що це поламало низку планів, які могли мати і Москва, і Будапешт стосовно цих етнічних угорців. Чому це робив Будапешт? Найлайтовіша, найм'якіша версія. Це здобуття для себе електоральних бонусів діючою владою, тому що фактор порятунку угорців, він для угорців, які є невеличкою по кількості нацією, яка є дуже згуртованою в собі і з ярко вираженим національним гонором, то зрозуміло, що це електорально, скажімо, сильний крок і важливий для самих угорців. Але при цьому, я думаю, що тут могла бути і більш широка гра з тим, щоб, наприклад, потім ці звільнені полонені дали певну прес-конференцію, наприклад. І хтось з них після перебування в Росії мав конкретні установки того, що він має сказати. Це могло бути дискредитаційним по відношенню до України. Ну, якісь, наприклад, тези озвучити, які будуть оголосені в російській пропаганді. Тому я би не виключав того, що це може бути взагалі спецоперацією, але такий крок є вкрай недружнім. І він дуже серйозно вдарив по відносинах Києва і Будапешта, і Будапешта з іншими партнерами, тому що всі це побачили на Заході і розуміли чудово, куди це веде і чому це може відбуватися. І помітьте, як після цього Будапешт на саміті Вільнюсі НАТО ні слова не сказав. За все проголосували як зайчики і ніде нічому не перечить. Ну, але ж далі голосував уже всередині дещо інакше, і цього ми теж торкнемося. І тут питання виникає в зв'язку з цим, а як, ну, чи є що рятувати, як вибудовувати зараз взаємини, ну, зокрема, і Україні з Угорщиною, але й Європейському Союзу з Угорщиною, і Західному світу з Угорщиною. От Сполучені Штати в цьому плані, мабуть, так навіть попереду багатьох інших країн, тому що вони вже конкретні кроки ухвалюють, вони обмежили безвіз з Угорщиною. І це стало реакцією на політику Будапешта. У Штатах мають сумніви щодо належної перевірки осіб, які отримали громадянство. Про це пише Reuters із посиланням на заяву посольства США в країні. Обмеження стали реакцією на масову роздачу угорських паспортів як частини політики натуралізації, яку уряд Віктора Орбана веде в сусідніх країнах. У період з 2011 до 2020 року Угорщина надала громадянство приблизно 1 мільйону людей без належних заходів безпеки для перевірки їхніх осіб, так зазначає американське посольство. Reuters звертає увагу, Сполучені Штати Америки запровадили обмеження щодо Угорщини через день після того, як правляча партія Фідес зірвала голосування у парламенті щодо заявки Швеції на вступ до НАТО. Ну, тобто, зрозуміло, що у кожного якісь свої аргументи. Угорщина, ну, ніби не тому, що проти Швеції, от напряму, а має свої якісь інші претензії до Швеції і тому не голосує за її вступ до НАТО. А Сполучені Штати мають претензію в зв'язку із цим, але знаходять причину, ну, теж цілком прозору і зрозуміло, що якщо Угорщина роздавала в сусідніх країнах, ну, і на українській території, і на румунській, і на словацькій, роздавала велику кількість своїх паспортів, то хіба Угорщина може гарантувати, що ось ці, по суті, громадяни інших країн з угорським паспортом, за них відповідати, так би мовити, якщо вони саме з угорським паспортом приїжджають в США? І це все така от холодна ескалація. Що буде? Вона продовжиться. Я думаю, що на цьому етапі вона ще не завершиться. А Угорщині зараз дати задки буде складно. І відповідно, вони спробують використати цей крок Сполучених Штатів, щоб знову підняти тему антиімперіалізму американського і так далі. Будуть бити ногами Сороса в електоральному сенсі. Це ж улюблена тема Орбана. Боротися з Соросом, і коли в наступ медведчуківці розганяли тему, що вони борються з впливами Сороса і зараз сяд
Цей термін потрібно розуміти, що пішов перш за все з Угорщини, потім цей політтехнолог ще там декількома виборами займався, зокрема в Ізраїлі. У цього терміну є конкретний автор, скажімо, і Угорщина на сьогодні стала таким собі розплідником якраз у цієї історії, верніше не зараз, а близько 10 років тому. До речі, Орбан приходив до влади саме як проєвропейський, прозахідний політик з чіткими пронатівськими тезами, згадуючи про пригнічення Угорщини радянськими військами і про фактор взагалі російської загрози тощо. Потім так от змігрував в іншу нішу електоральну. Але зараз ця історія продовжиться. Сполучені Штати тиснуть на Угорщину з тим, щоб її відкалібрувати і повернути до тями. Європейський Союз тисне зі свого боку, заморожуючи частину грошей, не даючи доступ до інших грошей. А Угорщина є країною, яка дотаційно живе. З боку України, звісно, в нас механізмів якоїсь жорсткого тиску чи жорстких перемовин на сьогодні не так багато. Всі вони будуть такими, що шкодять і Україні. Співрозмірно, десь менш співрозмірно. Але один, наприклад, з таких елементів – це у випадку, наприклад, закриття логістики постраждає не тільки Україна з Угорщиною, але й Угорщина перетворюється на схід в тупік. І це для Угорщини може мати серйозні, скажімо, наслідки, якщо вони перетворюються в тупікову гілку для транзиту з заходу на схід. У них залишаються тільки коридори північ-південь. Якщо хтось з сусідів також, наприклад, під приводом ремонту доріг ще чогось обмежить логістичні можливості, то тоді Угорщина взагалі просто перетворюється в апендицит, через який ніхто нікуди не їздить. А якраз одна з ключових, в принципі, тем і інфраструктурних, і фінансового надходжень для Угорщини – це якраз їх логістичний транзитний потенціал. Всі, хто їздили або подорожували, або бізнесово по Європі дорогами, знають, що Угорщина має одні з найкращих доріг платні, які якраз проходять логістично через них, і це є для них одним з їх стратегічних галузей, скажімо. І інші механізми. Інша справа, що нам тут дуже важливо розуміти, де можуть страждати наші інтереси державні, і де можуть страждати інтереси наших українських угорців. І захищати їх навіть по відношенню до Будапешта, якщо ми говоримо про етнічну спільноту. Олеже, а до якого рівня може загострюватися ситуація? Тому що Угорщина, ну от найбільше, чим вона може ризикувати? Місцем у Європейському Союзі, таке враження. І хоча механізму виключити країну з Європейського Союзу, його нібито немає, але 13 лютого 2022 року Орбан натякав, це була перша згадка, так би мовити, на можливість виходу Угорщини з Європейського Союзу. Тобто, що може таке відбуватися. І, власне, чому тоді йдеться 10 років, до тривалий час Угорщина боролася і йшла до Європейського Союзу, а тепер виходить, ну не знаю, на догоду Росії чи на догоду чому. От короткі такі в один або два електоральних цикли, короткі терміни навряд можуть бути достатнім мотиватором для того, щоб ризикувати долею цілої країни, навіть недалекоглядному політику, хоча не знаю, чи Орбана можна називати таким недалекоглядним, дійсно він має ж довгу історію. А такий ризик існує для Угорщини? Ризик, звісно, існує. Міграція в них відбувалася, це з декілька електоральних циклів, але це не на догоду Росії відбувається, а це, скоріше, політика ізоляціонізму. Орбан розуміє, що за інших обставин він втрачає владу. Він збудував м'яко-авторитарний електоральний режим в державі, і медіа закапсульовані дуже серйозно в роботі на владу, опозиційних медіа не так багато. І державна підтримка для неурядового сектору є одним з ключових джерел підтримки. Різні міжнародні фонди, які займалися підтримкою, зокрема, діяльності громадянського суспільства, вони в Угорщині не сильно вітаються. Зрештою, в цілому, це такий м'який електоральний, але тим не менш м'яко-авторитарний режим. І бажання йти туди. Тому апелювання до виходу з Європейського Союзу для Угорщини, звісно, є однією з карт для Орбана персонально, якою він згуртовує електорат от в цій своїй ультраізоляціоністській ніші. Олеже, дуже коротко, можна попросити, як підсумок теми, а якийсь інший варіант політичний в Угорщині є, ну, от зміни влади, тому що, ну, припустимо, от президент сьогодні більш проукраїнська постать в Угорщині, так, ніж Орбан. Чи можна думати, що, ну, от щось в політиці зміниться, що менш потужними позиції Орбана буде, що хтось інший прийде до влади? Дуже коротко, я вас попрошу.
кроки Європи і Сполучених Штатів і сусідів Угорщини направлені на те, щоб не влізаючи в внутрішні справи Угорщини, не впливаючи на їх політику прямо, але тим не менш зараз створити враження у угорського суспільства абсолютно виправдане про те, що їх за уповільнення зростання добробуту, їх неможливості поїздок до Сполучених Штатів. Інші проблеми від того, що їх влада веде країну в протилежному від всіх інших європейських держав напрямку. І відповідно посилити електоральні тенденції, які можуть призвести до зміни Орбана. Орбан не базується зараз на абсолютній більшості, він базується на відносній більшості. Тому наступні вибори можуть стати точкою, на якій дійсно Угорщина зможе перезавантажити. Чи стане велике питання, але вибори, наприклад, в Будапешті показали, що їх може вигравати опозиційний кандидат. Принаймні Будапешт не за Орбаном.